Тиждень тому засновники музею туалету організували конкурс на найкращу туалетну кімнату країни. Конкурс буде проводитися по категоріям. Буде проводитися серед ресторанів і гостиниць. А я вирішила проінспектувати туалетні кімнати в кафе та ресторанах Києва та скласти власний рейтинг найгіршої туалетної кімнати. Рейтинг складу за такими критеріями – наявність гігієнічних засобів, чистота в туалеті та частота прибирання. Тож, вирушаю. Перша локація – ресторан у готелі біля станції метро Дарниця. Ви тільки подивіться, це ж жах! Волосся на обідку і якісь краплі. Тут взагалі щось прибирають. А на стінах я навіть графік прибирання не побачила. Так, швиденько мию руки та тікаю. Далі Лівобережна, ресторан української кухні. В цьому туалеті мені навіть не хочеться нічого чіпати. А от на графіку прибирання написано, що все прибрали. Однак здається мені, що тут тільки підпис поставили. На графіку написано, що там прибирали годину. Однак, а зараз скільки часу? Без п'яти. Я у вбиральні була хвилин 10. За цей час ніхто з персоналу навіть не заходив туди. Якісь супермени там працюють, які час випереджають. Тож, іду далі, на Русанівську набережну. Туалет такий цікавий, кнопка. 13:30. Щодо чистоти питань немає. І четверта локація – ресторан японської кухні на Троєщині. А от у графіку прибирань… Ось чому мило не потрібно, тут же дезінфікують ручки. Отже, їду на останню локацію – кафе-бар на Почайній. На підлозі щось мокре. Треба ж якось ходити в туалет. Зручніше. Останній раз тут прибрали о 2:00, а зараз вже майже 3:00. Як на мене, то прибрати треба вже негайно. Люди, коли приходять в красиві туалети, вони виходять оттуда, як би оставили туалети чистими. І уваження к сотрудникам клінінгової служби ми теж хотіли б цей вопрос піднімати. Тому що ми об этом говоримо в екскурсіях, ми вчимо культури гігієни і, звісно, ми вчимо уваження до другого персоналу. Тож, судячи з того, що я побачила, менш засмічена, проте дуже відкрита туалетна кімната в кафе на Русанівській набережній. 5-те місце. 4-те місце посів ресторан української кухні на Лівобережці. За заляпаний туалет та прибирання не за графіком. І 3-тє почесне місце посідає туалетна кімната на Троєщині за відсутність мила. 2-ге місце – кафе-бар на Почайній. Люди, йоршик та підлогу треба мити. Ну і 1-ше місце – ресторан на Дарниці. Тут навіть говорити не буду, ви самі все бачили. Якщо ви бачите, що в закладах нахабно не дотримуються санітарно-гігієнічних норм, можете сміливо скаржитися адміністрації і вимагати негайного прибирання, як це зробила я у закладах на Чепурах.